Шановні українці, шановні друзі України, Україна є аграрна країна. Сільськогосподарські поля – це величезні території. Величезні території для розмінування. І фактично сьогоднішній мій меседж буде продовження попередніх меседжів. Тому що розміновувати вручну – це, м'яко кажучи, досить довго. Фактично, з 2018 року Асоціація саперів України вивчала міжнародний досвід, світову практику, і, зокрема, з механічного розмінування. Очевидно, що однією з найкращих світових практик є хорватський досвід, а саме за рахунок розмінування за допомогою робототехнічних комплексів дистанційного керування. Тому, на думку Асоціації саперів України, збільшення ефективності гуманітарного розмінування сільськогосподарських земель це буде за рахунок впровадження системного, тобто де бере участь держава, оператор протимінної діяльності та наші міжнародні партнери, та активного, тобто на всіх деокупованих територіях України, ну, де дозволяє безпека, процесу механічного розмінування. Тепер трохи цифрах, що для загального розуміння, щоб було нам всім зрозуміло. В першу чергу це безпека наших саперів. Знову ж таки, з досвіду Хорватії, з 96 по 2020 рік загинуло або постраждало від мін та вибухонебезпечних предметів 596 людей. З них 130 постраждалих саперів і 38 летальних. З використанням багатоцільових робототехнічних комплексів не зафіксовано було жодного інциденту, де постраждали сапери. Тобто це безпека для наших саперів. Якщо ми говоримо про якість обробки землі, то механічне розмінування дозволяє досягти результати від 71 до 99% в залежності від складності цього рельєфу очищення. Ну і, звичайно, кінцевий користувач, аграрії, вони задоволені цим результатом, тому що земля рекультивується і це, ну, більш надійно. Тепер ключове, як для оператора протимінної діяльності, це швидкість та ефективність. Якщо один сапер може за добу розміновувати в рамках гуманітарного розмінування на мінному полі з густою рослинності, яка є в нас в Україні, це близько до 50 квадратних метрів за добу. Машина же така дає 4000-6000 квадратних метрів за зміну. Таким чином, звичайно, після цього сапер має перепровірити територію, тому що я хочу розвіяти міф, що не буде так, що машина прийшла і все, після цього відбувається передача землі. Ні, після того сапер все ж таки перевіряє або проводить доперевірку, але швидкість вже в такому випадку сапера буде 8-10 разів більше. Тепер основне впровадження, наступний слайд буде. Впровадження системи механічного розмінування. Я хочу акцентувати увагу, що це не тільки сама закупівля техніки, що, звичайно, ключовий, і, ну, ми всі розуміємо, що робототехніка, вона є коштовна. Але це навчання та підготовка вузькоспеціалізованого персоналу. Тобто до саперів механічного розмінування ще долучаються механіки, оператори і так далі. Це сертифікація, звичайно, операторів, це і проведення контролю якості. І, звичайно, це додаткове навантаження на наші центри протимінної діяльності, державні центри. Це четверте, це, напевно, ключове, і мало хто на це акцентує увагу. Це уся логістика, яка тягне за собою машина. І це утримання її, це зберігання, транспортування, ЗІП, охорона, менторинг, тобто технічне супроводження. Дуже-дуже багато питань виникає вже після того, як машина, скажімо, там прибула до операторів. Це додаткові місця, але в той же час і це заробітна плата додатковим людям, це страхування їх, соціальні виплати. І ми це все маємо розуміти. Тому одним із рішенням є, це довготривала програма підтримки саме механічного розмінування в контексті гуманітарної протимінної діяльності.
Чому довго тривало? Ну, на прикладі, так вже завершую, на прикладі навіть нашому, якщо б нам завтра дали машину і дали фінансування, наприклад, на півроку, ми б реально нічого б не встигли би за цей час зробити. Тому що це має бути, ну, як мінімум, довго тривала річні програми підтримки. Ми віримо в українців, віримо в те, що ми розмінуємо кожен клаптик нашої землі, але нам ще потрібна допомога партнерів. Дякую за увагу. Дякую, пане Тимур.